Чтобы вы аккуратно всем пользовались, хорошо? Хорошо, спасибо. Курите или не курите, Иван Иванович? Курит иногда. Иногда? Иногда. Фахівці розповіли господарям осель про дотримання правил пожежної безпеки. Перевірили справність печей, димарів, електромереж. Серед недоліків, які виявили рятувальники – оголені електричні дроти, тріщини на пічках, недотримання правил протипожежної безпеки при користуванні приладами для обігріву помешкання. Інспектори вказали на всі ці недоліки і надали рекомендації щодо їх усунення. Жителям було доведено правила користування пічним опаленням, газовими та електричними приладами, пожежну безпеку у побуті. Ми проводимо рейд разом зі службою порятунку, під час якого наші підопічні досконально зможуть дізнатися про правила користування газовими приладами, користуванням пічним опаленням тощо. На згадку про зустріч в кожній домівці залишили профілактичні листівки із екстреним номером 101. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини.